В українській політиці є одне непорушне правило. Гучні скандали рідко закінчуються реальними вироками. Ми всі звикли до новин про арешти, обшуки та втечі корупціонерів за кордон. Це створює ілюзію очищення. Здається, що система змінюється, а вчорашні господарі життя назавжди зникають у небуті. Але існує інша, набагато небезпечніша категорія державних діячів. Це справжні майстри політичного виживання. Ті, хто не просто краде з бюджету, а створює системні монополії на мільярди гривень, майстерно адаптуючи їх під будь-яку нову владу. Вони проходять крізь революції, зміну президентів, переписують закони під себе і роками залишаються недоторканними. Сьогодні ми розберемо феномен такого політичного безсмертя на прикладі людини, яку експерти та журналісти-розслідувачі неодноразово називали хрещеним батьком тендерної мафії. Мова піде про Антона Яценка. Щоб повною мірою осягнути, як працює цей феномен, нам доведеться відмовитися від спрощеного погляду. Ми звикли думати про корупцію як про банальний хабар у конверті чи просто відкат за тендер. Але герої нашого сьогоднішнього випуску діють інакше. Їхні методи це новітній політичний феодалізм. Вони не ламають державну систему відкрито, ризикуючи отримати кримінальну справу. Вони роблять набагато хитріше. Вони знаходять вразливі місця у державному апараті, лобіюють потрібні закони і змушують саму державу легально на папері працювати на їхнє особисте збагачення. Це рівень не дрібних злодюжок, а справжніх архітекторів монополій. Коли змінюється уряд, коли на вулицях палають шини або країна переживає найважчі часи, такі політики не тікають. Вони просто мімікрують. Вони змінюють партійні кольори, купують лояльність виборців на мажоритарних округах за кошти платників податків та знаходять спільну мову з новими лідерами. Для них просто не існує ідеології чи істинних політичних принципів. Існує лише прагматичний розрахунок і доступ до безмежних ресурсів. Тому історія Антона Яценка – це не просто біографія одного одіозного депутата. Це вирок і водночас діагноз усій системі інституційної пам'яті нашої держави. Якщо суспільство має коротку пам'ять, якщо воно готове пробачити авторам диктаторських законів їхнє минуле в обмін на показушну благодійність у вигляді якогось там чергового фонтану, система буде відтворювати сама себе нескінченно. Ми зобов'язані зрозуміти, як саме конструювалися ці тіньові схеми, щоб навчитися розпізнавати їх у майбутньому та знищувати просто в зародку. Адже поки ми дозволяємо собі забувати імена архітекторів таких масштабних оборудок, ми приречені ходити по замкненому колу постійних політичних розчарувань. Давайте спиратися виключно на факт, як людина без великого публічного бекграунду зуміла увійти в найвищі кабінети влади, як була створена монополія, яка змусила всю 40-мільйонну країну роками платити данину приватним структурам за кожну державну закупівлю. І головне, найбільш болюче питання, чому правоохоронні органи, які регулярно змінювалися після кожних виборів, так і не змогли або просто не захотіли зруйнувати цю токсичну конструкцію. Ми починаємо наш розбір з того моменту, коли країна лише вчилася жити за правилами великих грошей, а старі кримінальні схеми 90-х трансформувалися у витончені, цілком легальні кабінетні ігри. Тож, починаємо занурення. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Щоб зрозуміти масштаб схем нульових років, нам потрібно зануритися в атмосферу тогочасного державного управління. Після буремних 90-х, коли первинне накопичення капіталу відбувалося переважно через відвертий кримінал, рекет та дику приватизацію радянських підприємств, настала епоха білих комірців. Держава оговталася від кризи і почала акумулювати значні кошти. Ці гроші потрібно було витрачати на різноманітні закупівлі – від масштабного будівництва
автошляхів до забезпечення районних лікарень звичайними бинтами чи шприцами. І саме в цей момент, у період політичної турбулентності між президентствами Леоніда Кучми та Віктора Ющенка, в тіні міністерських кабінетів виникає геніальна у своїй цинічності концепція. Її назвали Тендерна палата України. Свій шлях великого комбінатора Антон Яценко починав не як яскравий публічний політик з парламентської трибуни. Він був кулуарним гравцем, помічником депутатів, людиною, яка глибоко і досконало розуміла, як саме працює і де саме гальмує бюрократична машина. І він знайшов її найвразливішу точку. Тендерна палата стала абсолютно безпрецедентною для європейської правової практики системою. Уявіть собі абсурдність ситуації. Створюється цілком приватна, недержавна громадська організація, звичайна спілка, яких існують тисячі. Але завдяки колосальному лобіюванню в парламенті приймається закон, який наділяє цю приватну структуру просто винятковими монопольними повноваженнями. Вона отримує законне право контролювати приватний шлагбаум на єдиній державній трасі і збирайте гроші просто з кожної машини, яка їде у своїх справах. Механізм працював із просто лякаючою ефективністю. Жодна державна установа, чи то профільне міністерство, чи то маленька сільська школа, чи навіть військова частина не могла купити необхідні товари без спеціального дозволу цієї структури. Щоб розплутувати такі масштабні історичні афери та піднімати старі архіви, потрібна абсолютна незалежність від політичних чи олігархічних впливів. Наш канал існує та розвивається виключно завдяки вашій прямій підтримці. Якщо ви цінуєте такий глибокий аналітичний контент і хочете, щоб подібних розслідувань ставало все більше і більше, ви можете підтримати нас фінансово. Реквізити карток Монобанку чи Приватбанку, а також кнопка для оформлення регулярного спонсорства через YouTube знаходяться в описі під цим відео, і також зараз є продубльовані у вас на екрані. Кожна ваша гривня – це пряма інвестиція в якісну українську інституційну пам'ять. Повернемося до нашого приватного шлагбауму. Щоб отримати дозвіл на проведення тендеру, державний орган або бізнес, який хотів чесно продавати свої товари чи послуги державі, мав заплатити приватним фірмам, міцно пов'язаним із керівництвом тендерної палати. Офіційно ця данина ховалася за дуже красивими бюрократичними формулюваннями. Це називали наданням інформаційних послуг, платою за розгляд тендерної документації, специфічними юридичними консультаціями або розміщенням обов'язкових оголошень у спеціалізованих вісниках, які, звісно ж, належали тим самим людям. Фактично ж, це був ідеальний, повністю легалізований державою рекет. Роками з державного бюджету щомісяця викачувалися мільярди гривень. Система спиралася виключно на штучно створену монополію. Як саме виглядали ці так звані інформаційні послуги? Це був абсолютний театр абсурду. Уявіть, що ви хочете продати державі, для прикладу, трактор. Щоб просто подати заявку на конкурс, вам потрібно було отримати витяг з каталогу тендерної палати. Вартість одного такого папірця могла сягати десятків тисяч гривень, а без нього вашу пропозицію миттєво відхиляли. Утворилася ціла інфраструктура з сотень фірм-присосок, які мали єдину мету – збирати плату за доступ до інформації, яка за логікою речей мала би бути абсолютно відкритою і, звичайно, що безкоштовною. Якщо головний лікар відмовлявся платити приватній фірмі за ці консультації, його лікарня просто не могла легально закупити інсулін чи інакші життєво необхідні обладнання, там якісь речі. Його тендер просто блокувався судами та скаргами. Ця схема паралізувала цілі галузі економіки. Вона висмоктувала ресурси з бюджету, роблячи будь-яку державну закупівлю автоматично дорожчою на 10, 20, а іноді й 30%. Ці відсотки осідали, звичайно, що не в державній казні, а на офшорних рахунках мережі транзитних підприємств.
Антон Яценко, якого в пресі відкрито називали віце-президентом тендерної палати, перетворився на людину, від якої напряму залежали міністри, мери міст та губернатори. Він став тіньовим господарем державних фінансів. Політики різних таборів чудово розуміли катастрофічність всієї цієї ситуації. Але система тендерної палати була просто настільки фінансово потужною, що легко купувала лояльність цілих парламентських фракцій. Вона фінансувала виборчі кампанії, забезпечувала медійну підтримку і просто безжально знищувала репутацію тих небагатьох чиновників або журналістів, які наважувалися відкрито критикувати цю монополію. Будь-яка спроба скасувати цей корупційний закон стикалася з шаленим опором у сесійній залі Верховної Ради. Депутати, які з екранів телевізорів клялися просто, що вони борються з корупцією, на ділі саботували голосування, цинічно ховаючись за розмовами про необхідність жорсткого громадянського контролю та прозорості закупівель. Саме тоді відбулася кристалізація методу Яценка. Він довів свою феноменальну здатність домовлятися з усіма політичними гравцями. Він просто наочно показав, що великі гроші здатні об'єднати найзапекліших ідеологічних ворогів. Це була ідеальна школа політичного виживання, яка остаточно сформувала його почерк на десятиліття і десятиліття вперед. І найстрашніше в цій історії те, що все відбувалося в суворих рамках закону. Закону, який самі ж обранці свідомо проголосували, добровільно віддавши ключ від державного сейфа приватним особам. Саме цей капітал і цей почерк дозволили йому згодом не просто уникнути відповідальності за створену монополію, а й легалізувати свій статус, перейшовши з тіні у публічний простір публічної політики, щоб здобути найцінніший актив в українських реаліях депутатську недоторканність. Коли апетити тендерної палати стали настільки масштабними та очевидними буквально кожному, що ігнорувати їх було вже фізично неможливо. Суспільство та незалежні журналісти почали бити на сполох. Ця гігантська схема викачування державних коштів стала занадто токсичною навіть для тодішніх реалій. Здавалося б, просто логічним і закономірним фіналом цієї історії мали б стати гучні кримінальні справи, масові арешти рахунків та показові суди над архітекторами цієї тіньової монополії. Але в українських політичних координатах нульових років великі гроші завжди відкривали двері до найвищих кабінетів, гарантуючи не лише свободу, але й подальше кар'єрне зростання. Архітектори системи чудово засвоїли головне правило нашої політики. Найкращий захист від будь-якого прокурора – це мандат народного депутата. Тому вони цілеспрямовано пішли в публічну політику, щоб отримати найцінніший актив того часу – абсолютну депутатську недоторканність. І саме на цьому етапі Антон Яценко яскраво демонструє свою головну навичку, яка згодом дозволить йому пережити всіх своїх політичних покровителів. Це навик феноменальної політичної мімікрії. У 2007 році в Україні відбуваються позачергові парламентські вибори. Політичний ландшафт вимагав перебування в націонал-демократичному таборі, який на хвилі після помаранчевої революції зберігав просто колосальний все ще досі вплив. І Яценко робить свій перший майстерний хід. Людина, яку преса відкрито називала хрещеним батьком тендерної мафії, успішно заходить до Верховної Ради під прапором блоку Юлії Тимошенко. Це був парадокс, який ідеально ілюструє безпринципність української політики тих часів. До речі, якщо ви ще досі не бачили нашого розслідування про, власне, саму Юлію Тимошенко, у вас тут зараз на екрані покажеться відео, яке є на каналі. Після перегляду даного етеру ви можете переглянути відео про Тимошенко. Ну, до чого вас закликаю. Політична сила, яка з парламентських трибун пафосно декларувала жорстку боротьбу з корупцією та захист інтересів простого народу без жодних докорів сумління, бере в свою, так скажімо так, обойму, в свої списки людину, чиї схеми роками викачували мільярди з державного бюджету. Для Яценка цей мандат
означав повну легалізацію. Він більше не є тіньовий ділок. Він офіційний представник вищої законодавчої влади, впливовий член потужної фракції. Отримавши мандат, він продовжує займатися тим, що вміє найкраще. Очолює підкомітет з питань регулювання державних закупівель. Уявіть собі рівень системного цинізму. Людина, яка власноруч створила найбільшу тіньову схему на тендерах, офіційно стає головним державним контролером у цій самій сфері, захищаючи власні інтереси вже зсередини державного апарату. Це то саме, як доручити вовкові охороняти отару овець. Але політична погода в Україні вкрай мінлива. У 2009 році конфігурація влади кардинально змінюється. Президентські вибори виграє Віктор Янукович. Вектор політичного впливу різко хитає. Починається масштабна розбудова жорсткої авторитарної вертикалі партії регіонів. Вчорашні лідери помаранчевого табору опиняються в глибокій опозиції, а згодом і за ґратами. Для ідеологічного політика це означало перехід у глуху опозицію або політичне небуття. Але для Яценка та таких, як він, не існує жодних ідеологій. Для таких діячів парламентська зала – це не місце для якихось там певних світоглядних дискусій чи захисту національних інтересів. Це просто велика політична біржа, де регулярно купуються впливи, посади та імунітет. Вони розглядають виборців не як громадян, а виключно як ресурс, а політичні партії лише як тимчасові франшизи, які можна змінювати залежно від поточної кон'юнктури. І як тільки державний корабель змінив свій курс чи якийсь вектор, колишній соратник помаранчевого табору миттєво залишає цей корабель. У березні 2011 року він офіційно стає членом провладної партії регіонів. Цей перехід не став чимось екстраординарним. Це була абсолютно холодна, прагматична дія для збереження власного впливу, захисту мільярдних бізнес-інтересів та збереження доступу до безмежних адміністративних ресурсів нової влади. А нова влада із шаленим задоволенням прийняла такого цінного кадра. Адже люди, які досконало вміють генерувати та направляти тіньові грошові потоки, були життєво необхідні режиму Януковича. У лавах партії регіонів Антон Яценко почувався максимально комфортно. Жорстка централізація влади, абсолютно ручні суди та керована прокуратура створювали ідеальне тепличне середовище для тих, хто знав, як саме працюють тіньові монополії. У 2012 році він знову успішно обирається до парламенту, але вже використовуючи новий, надійніший інструмент – мажоритарний округ на Черкащині. Влада регіоналів здавалася тогочасним елітам непохитною. Просто монументальною конструкцією, яка прийшла керувати країною на десятиліття вперед. Проте хід історії неможливо зупинити. Наприкінці 2013 року країна вибухає. Починається Революція Гідності. Мільйони українців виходять на площі, вимагаючи не лише європейської інтеграції, а й повного демонтажу корупційної, бандитської системи управління державою. І саме в цей критичний, просто переломний для нації момент Яценко робить крок, який мав би стати фатальним для будь-якого політика в будь-якій цивілізованій країні. Зима 2014 року стала моментом абсолютної істини. Влада Януковича, налякана масштабами народних протестів, вирішує закрутити гайки до самої межі. 16 січня у розпал найжорстокішого протистояння на Майдані Незалежності у стінах Верховної Ради відбувається подія, яка назавжди увійде в історію як голосування за диктаторські закони. Антон Яценко разом із більшістю депутатів від партії регіонів та їхніми союзниками-комуністами слухняно і свідомо підтримує цей пакет документів. Ці так звані закони не мали абсолютно нічого спільного з правосуддям чи правопорядком. Вони фактично одним махом скасовували свободу слова,
жорстоко забороняли будь-які мирні зібрання, вводили кримінальну відповідальність за критику влади та миттєво перетворювали Україну на класичну поліцейську державу за найгіршими російськими чи білоруськими зразками. Голосування відбувалося з просто безпрецедентними, цинічними порушеннями регламенту, простим підняттям рук, без жодного обговорення чи аналізу. Саме цей безвідповідальний крок, ця нахабна спроба легалізувати диктатуру спровокувала миттєве, криваве загострення на вулицях Києва, яке зрештою призвело до перших людських жертв і розстрілів Небесної Сотні. Коли ти добровільно підтримуєш закони, через які проливається кров твоїх співгромадян, ти спалюєш усі можливі мости. Здавалося, після перемоги Революції Гідності, після ганебної втечі президента Януковича до Московії та повного беззаперечного розвалу провладної партії, політична кар'єра такого діяча мала б остаточно та назавжди завершитися. Суспільний запит на справедливість, люстрацію та тотальне очищення влади був настільки потужним, що, здавалося, жоден гвинтик старої репресивної системи вже не зможе втриматися на своєму місці. Участь у створенні багатомільярдних тендерних монополій, безпринципна зміна політичних таборів і як фінальний акорд голосування за диктаторські закони, весь цей токсичний шлейф повинен був перетворитися на квиток в один кінець. Повне політичне небуття, серйозні кримінальні розслідування за державну зраду або тиха, непомітна еміграція – ось єдиний логічний фінал цієї біографії, якого вимагало суспільство. Відповідальність за диктаторські закони мала стати вічною чорною міткою. Але саме тут, на палаючих руїнах старого режиму, спрацював класичний, ідеально відточений роками механізм виживання. Тіньова система політичного феодалізму на практиці довела, що вона набагато стійкіша, розумніша і гнучкіша за будь-які революційні гасла на площах. Вона не зламалася під колосальним тиском вулиці. Вона просто локалізувалася, відступила на заздалегідь підготовлені позиції і почала швидко маскуватися під нові державні реалії. Архітектори схем чудово зрозуміли одне просте правило. Якщо на національному рівні твоє прізвище викликає лише обурення та ненависть, тобі просто терміново потрібно будувати власне, повністю ізольоване князівство. Князівство там, де загальнонаціональні новини та революційні ідеали відходять на другий план, поступаючись місцем простим, базовим побутовим проблемам місцевого населення. Зрозумівши, що на загальнонаціональному рівні бренд і репутація знищені вщент, архітектори тіньових схем роблять абсолютно цинічну, але неймовірно ефективну ставку. Вони ставлять на головну слабкість української виборчої системи, на мажоритарні округи. Антон Яценко переорієнтовує свої зусилля на Черкащину, обравши центром свого беззаперечного впливу місто Умань та прилеглі райони. Саме тут починається масштабна, планомірна розбудова класичної феодальної вотчини, де діють свої власні правила, а загальнодержавні закони відходять просто на задній план. Поки в столиці журналісти-розслідувачі, антикорупційні активісти та нові політичні лідери щодня згадують про його безпосередню участь у тендерних монополіях та ганебне голосування за диктаторські закони 16 січня, на місцях розгортається зовсім інша реальність. Умань та сусідні містечка перетворюються на вітрину просто небаченої щедрості. Будуються сквери, відкриваються грандіозні світло-музичні фонтани, які стають місцевою визначною пам'яткою. Проводяться масштабні безкоштовні концерти за участю зірок естради, роздаються незліченні продуктові набори, а кожна нова лавочка чи дитячий майданчик обов'язково маркується прізвищем народного обранця. Для простого виборця, який роками жив у стані тотального дефіциту уваги з боку держави, ця яскрава картинка виглядала просто як справжнє диво. З'явився господар, який нарешті хоч щось робить для простих людей. Але в цьому диві крився колосальний багатомільйонний обман, про який місцеві мешканці часто навіть не здогадувалися.
Секрет цієї показушної благодійності полягав не в особистій щедрості депутата і не в його бажанні поділитися власними статками. Фундаментом цього новітнього феодалізму став абсолютно легальний державний механізм, який офіційно називається субвенціями на соціально-економічний розвиток регіонів. Як це працювало на практиці? Депутат-мажоритарник, маючи міцні кулуарні зв'язки в парламенті та кабінеті міністрів, майстерно використовував свій золотий голос під час прийняття державного бюджету. В обмін на лояльність та правильне голосування він вибивав для свого округу сотні мільйонів гривень з державної казни. Далі ці гроші, зібрані з податків абсолютно всіх українців, від львів'ян до харків'ян, направлялися в умовну Умань на будівництво того ж самого парку чи фонтану. Тендери на ці роботи часто вигравали, як ви думаєте, хто? Будівельні компанії, які були дивовижним чином, просто випадково лояльними до даного політика. А фінальним акордом цієї політичної вистави ставало урочисте перерізання червоної стрічки. Народний обранець приїжджав на об'єкт, збудований за державний, тобто наш з вами кошт, і пафосно презентував його як свій особистий подарунок місту. Правда, який хороший цинізм. Це була ідеальна, просто безвідмовна схема приватизації державного бюджету в піар-цілях. За ваші власне гроші вам купували майданчик, а потім змушували вас за це дякувати правильним голосуванням на наступних виборах. Цей феномен політичної шизофренії роками роз'їдав український парламентаризм зсередини. Гра на шалених контрактах тотального всеукраїнського антирейтингу та сліпого фанатичного локального популізму дозволяла таким діячам успішно переобиратися знову і знову. Виборці в окрузі керувалися максимальною прагматичністю, але руйнівною для інституцій держави логікою. Вони казали: так, ми знаємо, що він краде десь там, у далекому Києві, але ж і нам щось дає. Подивіться, який гарний фонтан він нам побудував. Інші ж політики і цього не роблять. Цей негласний суспільний договір «кради, але ділися» став справжнім рятівним колом для архітекторів тіньових схем. У 2014 році, одразу після кривавих подій Майдану, коли більшість одіозних регіоналів із ганьбою програли вибори або взагалі втекли з країни, Яценко абсолютно спокійно перемагає на своєму 200-му окрузі, набравши колосальну підтримку. Він впевнено заходить до нової Верховної Ради і миттєво знаходить собі нову політичну гавань, долучившись до депутатської нової групи. Його навички домовлятися та створювати коаліції виявилися життєво необхідними і для нової постмайданівської влади. Історія повторюється просто з лякаючою точністю. Вчорашній соратник режиму стає знову поважним членом парламенту. Його голос знову стає золотим, а його схеми отримують нове дихання. Ще показовішою стала ситуація у 2019 році. Тоді Україну накрила так звана зелена хвиля, яка триває і досі. Бренд президентської партії «Слуга народу» буквально зносив усіх старих, досвідчених мажоритарників по всій країні. Люди масово голосували за нові обличчя, категорично відкидаючи ветеранів української політики. Здавалося, що епоха засівальників округів остаточно вже минула, і настав час нових підходів. Але тільки не в Умані. Антон Яценко не просто переміг кандидата від партії влади, він розгромив його, здобувши феноменальний результат – майже 70% голосів виборців. Це був просто абсолютний рекорд. Тріумф місцевого феодалізму над будь-якими загальнонаціональними трендами. Цей тріумф мав і свій темний, невидимий для простого виборця бік. Розбудова власної вотчини означала не лише будівництво фонтанів, а й тотальну зачистку будь-якої політичної конкуренції в регіоні. Місцеві органи влади, мери містечок, керівники районних адміністрацій та навіть силові структури часто опинялися під повним контролем одного народного депутата.
Ті, хто наважувався відкрито виступити проти, швидко стикалися з масштабним тиском. Проти опонентів розгорталися брудні медійні кампанії в місцевих підконтрольних засобах масової інформації. І їхній бізнес просто починали блокувати контролюючі органи, просто якось так випадково. А політична кар'єра миттєво знищувалася. Умань перетворилася на своєрідну державу в державі, де закони України працювали лише тоді, коли це не суперечило інтересам головного благодійника. Така монополізація влади на місцях створювала надзвичайно небезпечний прецедент. Вона показувала іншим політикам, що можна ігнорувати національні інтереси, можна голосувати за диктатуру, можна створювати корупційні тендерні палати, і тобі за це абсолютно нічого не буде. Якщо ти побудуєш достатньо міцний паркан навколо свого виборчого округу, це був наочний майстер-клас із політичного виживання, який уважно вивчали десятки інших мажоритарників по всій країні. Вони чітко зрозуміли, щоб залишитися при владі, не потрібно бути державником. Достатньо бути успішним феодалом, який вміє вчасно ділитися крихтами з державного столу. І як ми побачимо далі, цей недоторканний статус Яценку дуже знадобився, адже натура великого комбінатора просто не дозволяла йому обмежитися роллю звичайного місцевого мецената. Його чекали нові, ще масштабніші, але вже повністю оцифровані монополії, які знову змусять всю країну розраховуватися за кожен свій крок. Натура великого комбінатора і творця масштабних систем ніколи не дозволить йому просто тихо сидіти у своєму виборчому окрузі, задовольняючись роллю звичайного провінційного мецената. Коли ти звик оперувати мільярдними тіньовими потоками в масштабах усієї держави, будівництво фонтанів стає лише прикриттям своєрідним хобі для підтримання політичного імунітету. Справжня гра завжди ведеться на рівні загальнонаціональних реєстрів. Адаптувавшись до післямайданних реалій, система тіньового феодалізму не просто вижила, вона еволюціонувала. У період з 2018 по 2019 рік українці зіткнулися з абсолютно новою, високотехнологічною і повністю оцифрованою версією старої доброї тендерної палати. Ця схема назавжди увійшла в новітню політичну історію країни як авторизовані електронні майданчики оцінки майна, або, як їх називали в народі та журналістських розслідуваннях, просто майданчики Яценка. Щоб зрозуміти всю геніальність і безпрецедентну нахабність цієї оборудки, нам потрібно поглянути на те, як вона була загорнута в красиву обгортку державних реформ. До 2018 року в Україні існувала величезна проблема з оцінкою нерухомості. Люди часто домовлялися з недобросовісними оцінювачами, щоб ті буквально штучно занижували вартість квартир чи будинків у кілька разів. Відповідно, держава недоотримувала колосальні суми податків під час продажу цього майна. Щоб побороти цю низову корупцію, уряд та фонд державного майна вирішують створити єдину базу даних звітів про оцінку. Ідея була абсолютно правильною і європейською. Комп'ютерна система мала автоматично перевіряти, чи не занижена ціна вашої квартири, порівнюючи її з ринковими цінами. Але буквально саме в цей момент, під час голосування за зміни до Податкового кодексу, в парламенті, в законопроєкті непомітно з'являється класичний троянський кінь. Ця маленька, здавалося б, на перший погляд, суто технічна поправка кардинально змінювала правила гри для 40-мільйонної країни. Згідно з нею, нотаріуси та оцінювачі втрачали право вносити дані до цієї державної бази напряму. Між державною базою фонду держмайна та людиною, яка хоче продати квартиру, законодавці штучно встановили обов'язкового посередника, ті самі авторизовані електронні майданчики. Що ж являли собою ці майданчики на практиці? Можливо, це були складні аналітичні центри, які проводили глибоку експертизу нерухомості. Аж ніяк. Це були звичайні вебсайти, які виконували функцію примітивної поштової скриньки.
Вони не проводили жодної оцінки, не генерували жодних унікальних даних і не несли абсолютно ніякої відповідальності за достовірність інформації. Вони робили лише одну механічну дію: брали електронний файл від оцінювача, пересилали його на державний сервер фонду державного майна, отримували звідти автоматичну відповідь і пересилали її назад оцінювачу. Процес, який в епоху інтернету займає частки секунди і коштує 0,0 копійки, але українські реалії диктували інші тарифи. За кожне таке пересилання електронного листа громадяни України були змушені платити цим приватним сайтам-посередникам, і суми були далеко не символічні. Ціна за одну таку електронну довідку сягала майже 2000 гривень. А тепер уявіть масштаби ринку нерухомості в усій країні. Кожен день хтось продає квартиру в Києві, хтось вступає у спадщину на бабусин будинок на Полтавщині, хтось переоформлює земельну ділянку під будівництво на Львівщині. Абсолютно кожен громадянин, який здійснював будь-яку операцію з нерухомістю, мусив сплатити цю данину приватним структурам. З чистого повітря, буквально з нічого, щодня генерувалися мільйони гривень чистого прибутку, які осідали на рахунках кількох монополістів. На ринку з'явилося 4 такі майданчики, але журналістські розслідування, зокрема проєктів Bihus.info та схеми, швидко виявили, що всі вони тісно пов'язані між собою та ведуть до найближчого оточення народного депутата Антона Яценка. Сам політик, звісно ж, категорично заперечував будь-який зв'язок із цим бізнесом, називаючи всі розслідування простими звичайнісінькими провокаціями та захищаючи схему як дієвий інструмент боротьби з тіньовим оцінювачем. Ситуація досягла свого піку абсурду восени 2019 року. В Україні вже пройшли президентські та парламентські вибори. До влади прийшла нова політична команда з буквально безпрецедентною монобільшістю та гучними обіцянками зламати всі старі корупційні схеми. На цьому моменті прошу вас не сміятися, бо корупційні схеми залишилися. Ми беремо в реаліях тих обіцянок, які були. Одним буквально із перших завдань для нового фінансового комітету Верховної Ради стала ліквідація цих самих електронних майданчиків. Здавалося, скасувати відверто паразитичну монополію – це просто найпростіше рішення для нової влади, яка мала би боротися з корупцією. Але щось якось так не сталося. Хоча це рішення могло миттєво додати їй вагомих політичних балів. Але стара тіньова схема і сама система довела, що її ресурс міцності здатний корумпувати навіть тих, хто ще буквально вчора називав себе новими обличчями. У жовтні Комітет з питань фінансів раптово, без жодних логічних пояснень, провалює голосування за ліквідацію майданчиків. 11 депутатів від партії влади відмовляється підтримати знищення схеми. Інформаційний простір просто вибухає. Колишній віце-прем'єр та журналісти відверто заявляють, що за збереження цієї монополії членам комітету пропонували хабарі в розмірі $30 тисяч кожному. Правда, дешеві проститутки. Це був перший, найгучніший і найскандальніший удар по репутації нового парламенту. Ситуація набула такого резонансу, що втрутитися довелося особисто президенту України. Країна стала свідком просто сюрреалістичного реаліті-шоу. Народних депутатів змусили публічно під прицілом телекамер проходити перевірку на поліграфі, детекторі брехні, щоб довести, що вони не брали хабарів від людей Яценка за збереження монополії. Це був момент, коли держава розписалася у власній інституційній слабкості, замінивши роботу правоохоронних органів телевізійним видовищем. Архітектори схеми кинули виклик усій вертикалі нової влади і ледь не виграли цю битву. Тільки після колосального тиску громадянського суспільства, незліченних розслідувань та публічної ганьби парламент зрештою був змушений прийняти закон, який ліквідував електронні майданчики і дозволив українцям безкоштовно оцінювати своє майно через державний портал. Схему було зламано.
Але ті мільярди гривень, які були викачені з кишень українців за 2 роки її існування, назавжди зникли в офшорах. І що найважливіше, ніхто з реальних архітекторів цієї оборудки так і не поніс кримінальної відповідальності за створення системи, яка змусила цілу країну платити данину за відправку електронного листа. Історія Антона Яценка – це не просто кримінальний детектив про великі гроші чи біографія одного конкретного політичного діяча. Це надзвичайно точний, болючий діагноз усій епосі українського державного становлення. Ця історія яскраво і безжально демонструє, наскільки глибоко вкорінені традиції тіньових монополій і наскільки вони здатні виживати, еволюціонувати та адаптуватися під тиском революції, зміни політичних еліт та навіть повномасштабних воєн. Вміння вчасно перефарбуватися, цинічно використовувати недоліки мажоритарної виборчої системи, знаходити шпарини в недосконалому законодавстві робить таких діячів надзвичайно стійкими до будь-якого політичного небуття. Вони сприймають державу виключно як бізнес-корпорацію, де кожен закон можна монетизувати, а кожну посаду купити. Поки ми дозволяємо собі забувати імена архітекторів таких масштабних схем, поки ми з легкістю пробачаємо політикам їхнє голосування за диктаторські закони в обмін на новий фонтан, дитячий майданчик чи продуктову сітку у своєму районі, ми будемо продовжувати ходити по колу, у цьому, власне, замкнутому колі. Наше головне завдання сьогодні, особливо в умовах боротьби за саме фізичне існування нашої держави, формувати жорстку, безкомпромісну інституційну пам'ять. Тільки усвідомлюючи анатомію цих схем, розуміючи логіку їхнього виникнення та назавжди запам'ятовуючи їхніх творців, ми зможемо виробити суспільний імунітет. Імунітет, який не дозволить подібним тіньовим конструкціям знову паразитувати на відбудові нашої з вами держави. Дякую, що додивилися цей вийшов великий, але, мені здається, ємкий розслідувальний випуск до кінця. Ще раз величезна подяка всім нашим донаторам, всім нашим спонсорам, всім тим людям, які нас на постійній основі підтримують. Саме завдяки вам цей проект може розвиватися, масштабуватися. Всі актуальні реквізити у вас зараз є на екрані, є в описі даного відео. Велике прохання підтримати мене як автора, підтримати розвиток каналу, бо це, направду, є дуже і дуже зараз потрібно. Обов'язково залишайте свої думки та спогади про цю епоху в коментарях. Підтримуйте поширення правди, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, справжню історію творять лише ті, хто вміє робити безжальні висновки зі свого минулого. Бережіть себе, побачимося в наступних випусках. Все буде Україна і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.